Якщо ви спитаєте мене, хто я? Напевно, звичайний. Навчання – все нібито непогано. От тільки ця клята звичка запізнюватися. Що ще? А, ну спорт. Як каже тренер, з мене будуть люди. Змагання, поїздки. Є вона. Є ті, кого я люблю. Ким я дорожу. Люди, за яких я. Я – армія.